Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Життя треба прожити так, щоб твоє власне інтерв'ю з твоїм власним сином подивилися мільйони. Ну хто ще зі знайомих вам журналістів на таке здатен? Звісно, Дмитро Гордон. Він вперше записав інтерв'ю із Дмитром Гордоном. Правда, молодшим. А тепер з 26-річним парубком поспілкувалася і ЖВЛ. Наша журналістка, до речі, вже потім по секрету зізналася, що харизмою хлопець ані трохи не поступається зірковому батькові. Як же Гордону-старшому вдалося витягнути сина на публічну відверту розмову? Хто мама Дмитра? Про це ви дізнаєтеся вперше. Ну і головне, чиїсь Діма – таткові солодощі. Словом, який він із себе, Дмитро Гордон, молодший. Ви побачите тільки в ЖВЛ. Він – успішний композитор із Лос-Анджелесу, який співпрацював із Барбарою Стрейзанд та пише музику до фільмів. Непублічний син журналіста та бізнесмена Дмитра Гордона, Дмитро Гордон-молодший, дав перше інтерв'ю не своєму татові. І з ЖВЛ поділився сокровенним. Можна було поїхати головою. Чи фінансував батько кар'єру сина за океаном? Це Америка. Всім по барабану, які у тебе зв'язки. Які в Дмитра склалися стосунки з мачухою? Та чи достатньо батьківської уваги мав у дитинстві? Я не відчував себе ніколи частиною багатодітної сім'ї. Якими хитрощами Гордон-старший заманив сина на інтерв'ю, яке врешті набрало мільйон переглядів? Ну, я не знав, що воно вийде. Та чи тисне відоме ім'я батька на хлопця? Тільки у ЖВЛ зізнання Дмитра Гордона-молодшого. Замить. Відомий журналіст Дмитро Гордон свого особистого життя майже не афішує. Про колишніх дружин взагалі не говорить і жартує про кількість нащадків. Насправді, дітей, може, і не семеро, може, ще більше. Раніше Гордон ділився з ЖВЛ правилами виховання і тим, як не виростити з дітей мажорів. А нині привідкрив завісу особистого життя його середній син. Також Дмитро Гордон. Ним батько пишається так, що аж покликав на інтерв'ю. А хлопець у свої 26 має що розповісти, адже активно будує кар'єру композитора в Голлівуді. Дмитро народився у 1995 році, саме коли тато активно працював над записком газети «Бульвар Гордона». Стосунки у батьків не склалися. Із раннього дитинства Дмитра виховували мама, нині редакторка програми «В гостях у Дмитра Гордона» Злата Ємельяненко та бабуся. Він завжди, як правило, запрошував на вихідні. Отримав, напевно, менше часу з татом, ніж мені би хотілося. Але я його отримав, і я вдячний за той час. Батько особистим прикладом привчив хлопця до праці. Адже навіть у відпустці Гордон-старший не полишав справ. Пам'ятаю, коли з дитинства от він збирав мене з братами, з сестрою, коли нас ще було менше. Ми на пляжі, він взяв ліжак, у нього в руках редактура його книги. Він сидить з червоною ручкою. Дмитро згодом усвідомив, що й сам став трудоголіком. Хоча й у дитинстві вільного часу вже не мав. У 4 роки почав грати на фортепіано, відвідував спортивні секції та вчився навідмінно. Зізнається, відчував тиск через відоме ім'я. Приходжу в клас, і перше, що мені каже класна керівничка, тільки ти не думай, що тобі буде простіше бути син Гордона. Я так подивився, ну добре, я і не думав, дякую, що сказали. Башкетником Дмитро не був. Змалку копіював манеру поведінки дорослих. Розумів, що не може осоромити публічного батька. Я розумів, що я не можу там зняти труси, бігати по вулиці. До 11 років Дмитра навіть самого не відпускали гуляти з друзями, та й не було часу на гульки. А коли хлопець подорослішав, надумав закинути музику, але рідні не дозволили. Твої друзі вже там, на дворі, і вони тебе чекають. Ти сидиш за інструментом, і тобі бабуся каже, поки ти не зіграєш, ти нікуди не підеш.
Але мама з бабусею – це дві людини, які, по суті, зробили з мене людину. Та своїм успіхом Дмитро завдячує ще одній жінці – дружині тата Олесі Бацман. Коли хлопець у 14 років почав писати свої мелодії, саме вона ініціювала його публічні виступи. Вмовила зіграти на ювілеї газети «Бульвар Гордона», а ще організувала виступ у прямому ефірі на «Шустер Лайв» у 2010 році. Дмитро відчув, музика стане справою життя. Хотів йти до консерваторії, та на прослуховуванні молодому композитору мало не обламали крил. Я почув хіба те, що якщо я буду так голосно грати, рояль скоро зламається. Але Дмитро став наполегливіше працювати. Саме дружина батька підштовхнула його до, здавалося б, захмарної мети. Олеся була тією людиною, яка, по суті, дала ідею пробувати себе в Сполучених Штатах. Олеся полетіла з Дмитром за океан обирати коледж та через власні зв'язки домовилася про прослуховування у відомого композитора, володаря Греммі Волтера Афанасьєва, а він талант одразу розгледів. Чимось я його зачепив, він послухав і сказав, що тобі треба не сюди, а поки що тобі потрібно в Бостон, в Берклі. Після чого він запропонував полетіти туди зі мною. Дмитро запевняє, іменитий продюсер допомагав під час вступу тільки морально. На саме прослуховування Афанасьєва не допустили. Це Америка. Всім по барабану, які у тебе зв'язки, їм потрібно побачити, хто ти такий. До Берклі Дмитро вступив із першого разу і навіть отримав стипендію. Заможний батько новоспеченого студента не балував. Хлопчина жив у гуртожитку, харчувався в їдальні та брав від навчання по максимуму. Я міг не спати два дні, можливо, на годину вздрімнути і все. Можна було поїхати головою, я не поїхав, слава Богу. Дмитрові важко давався побут, адже коли розумів, що їсти в їдальні невигідно, довелося ще й самому готувати. Я думаю, що відбувається взагалі, чому так? Як я тут опинився? Я був в домашньому комфорті, взагалі за мене прали, мені не треба нічого було робити. Цей життєвий іспит Гордон-молодший склав на відмінно, як і іспити в коледжі. Після випуску Дмитро почав шукати роботу, та резюме лишалися без відповіді. Тоді дипломований композитор знову звернувся до Волтера Афанасьєва по рекомендації. І той покликав його до Лос-Анджелесу. Ми працювали з ним над декількома фільмами в 16-17 роках. Потім він мене якби там залишив, і зараз ми продовжуємо працювати над різними проектами, включаючи альбоми Барбари Стрейзанд. Дмитро про роботу з іменитими артистами говорить скромно і зізнається, публічного життя, як у батька, не хоче. Я хочу лишатися в залі. Я краще буду з залу спостерігати, як мою музику грають. Та батько заманив усе-таки на свою територію. Влітку 2021-го Гордон-журналіст опублікував інтерв'ю з Гордоном-композитором. Дмитро зізнається, спершу тато обіцяв відео не викладати, мовляв, знімають для домашнього архіву. Потім вже під час інтерв'ю я почав розуміти, що щось тут не то, якісь питання не зовсім особисті йдуть. Та врешті інтерв'ю з'явилося на Ютубі. Розмова батька та сина зібрала понад мільйон переглядів і позитивні коментарі, що неабияк здивувало хлопця. А от жарти, каже, розчарували. Там була така територія, щоб розгулятися, думаю, о, меми під'їхали, зараз буду ржати. Щось якось от не копнули люди. Та публічність і досі не цікавить сина зіркового журналіста. Жартує, цієї риси характеру від батька не перейняв. Я не буду випускати свій шоколад з профілем, це трошки не моє. Неохоче Дмитро говорить і про особисте життя. Та з ЖВЛ поділився. Вже 4 роки будує стосунки з українкою. Вона не публічна людина, я з нею говорив перед тим, як ми будемо записувати інтерв'ю, тому вона просила її не виставляти на перший план. Дівчина працює у сфері дизайну і сама родом із Дрогобича. Та познайомилася пара вже в Лос-Анджелесі. У неї більше є можливості мене організовувати по життю, тому вона частково грає роль мого менеджера, який нагадує мені, що
цей товариш тобі ще не заплатив, не забудь йому написати чи подзвонити. Офіційно скріплювати стосунки закохані не поспішають, адже розуміють, сім'я – це велика відповідальність.